Як вберегтися від трудового рабства, що потрібно знати, виїжджаючи за кордон, які види вербування людей? Ці та інші питання турбують багатьох українців, тому до акції тернополяни долучилися охоче. Для того, щоб не потрапити в ситуацію торгівлі людьми, людина повинна розуміти, на що вона, ну як сказати, погоджується. Перш за все, розглядати детально пропозиції від посередників стосовно працевлаштування. Не погоджуватись на першу ліпшу пропозицію, моніторити, які посередники є на ринку, що вони пропонують, які посередники мають ліцензію Міністерства соціальної політики. Перевіряти посередників, перевіряти їхню ліцензію, читати уважно договір, який людина складає з роботодавцем. Вона повинна розуміти, що вона підписує, які документи вона підписує, за що вона оплачує гроші, куди, на які рахунки. Протягом 7 місяців поточного року працівниками відділу було задокументовано 9 фактів. Значить, по 8 фактам особам повідомлено про підозру. Це 4 факти – трудова експлуатація. Наших громадян відправляли в Російську Федерацію, де забирали документи, безпосередньо паспорта, і примушували їх працювати. Значить, також задокументовано 4 факти сексуальної експлуатації наших співмешканців, вербували, значить, розповідали про роботу в готелях, однак при прибутті безпосередньо за кордон забирали в них документи і займалися проституцією. Окрім отримання консультацій щодо власного убезпечення, усі бажаючі мали змогу на карті Європи скласти маршрут майбутніх подорожей та створити пакет мандрівника для перетину кордону. Таким чином, тернополянам розтлумачили їх права і те, як варто діяти, аби не потрапити у пастку. Кожен з тих, хто подорожує або виїжджає свідомо для працевлаштування, а їдучи по біометричному паспорту, перетинаючи кордон, не усвідомлює, що він може стати об'єктом торгівлі людьми. Зокрема, кожний чомусь перевищує свої мрії і думає, що це його ніколи не буде стосуватися. Організатори акції наголосили, перш ніж прийняти рішення про подорож, варто звернутися за консультацією на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації.